Чтобы достоился мы слухание святой Иваны, Господа вам молим. Oh,
помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прости, вислухаймо святой Евангелие, мир всім. Від Луки святої Евангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Настав день опрісників, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у Господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: «Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. Він до них промовив: «Я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перш ніж мені страждати. Бо кажу вам, я її більш не буду їсти, аж поки вона не завершиться Царством Божим». І взявши чашу, віддав хвалу і мовив: «Візьміть її і поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже». І взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас дається, чиніть це на мій спомин». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене видасть на столі зо мною. Бо син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає». Католицької церкви, моли Бога, о нас грішних. О, святий Йосифе, покровителю католицької церкви, моли Бога, о нас грішних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святого Івана, Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Одноважні, сказав Господь, людей, які до нього прийшли, я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, що той, хто його їсти, мене вмере. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдей стане сперечатись між собою, кажучи, як отой може нам своє тіло дати їсти. Ісус сказав їм, істину, істину кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого, і не питимете його кров, і не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє правдива їжа, і кров моя правдиве питво. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу цим, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба, де як батьки ваші їли ману в пустині померли. Хто їстиме хліб цей, житиме повіки. Наш Володимир і княгине Ольго, моліть Бога о нас вічних. О, святий князь наш Володимир і княгине Ольго, моліть Бога о нас вічних. О, свята Великомучениця Параскево, моли Бога о нас грішних. О, свята Великомучениця Параскево, моли Бога о нас грішних. О, святий Отче наш Миколаю великий, чудотворче, моли Бога о нас вічних. О, святий Отче наш Миколаю великий, чудотворче, моли Бога о нас вічних. Yes, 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 yes.